провести літній відпочинок та оздоровитись не гірше, ніж на європейському курорті, запрошує гостинна Тернопільщина. Туристична галузь тут тільки набирає обертів, приміром, в області лише 100 готелів. Однак такий відпочинок мають оцінити любителі натурального оздоровлення та природи. З грязі в князі в прямому сенсі. Грязями тут лікують судини, кістки, захворювання шкіри. Натирають та на 10 хвилин загортають у своєрідний кокон з плівки та ковдр. Аби відчути себе оздоровчим метеликом, Олексій спеціально приїхав з Карпат. Зараз, коли в процедуру, відчуваю тепло, а зараз буду бачити далі, що буде. Тепле, ніби так щось вона тяне. Грязьові маски – тільки одна з оздоровчих опцій Тернопільщини. Серед місцевих ексклюзивів також бджолина ароматерапія для покращення імунітету. Поліетиленова трубка, і вона пропускається сюди в цю бісеточку. Є сіточка з однієї сторони і з іншої сторони трубки, щоб бджола не залетіла. І пацієнт бере в рот і робить інгаляції. Губить людей не пиво, пиво лікує. Впевнені у цьому санаторії, стверджують, воно омолоджує, знижує тиск, знімає стрес. Добавляли ми сюди пиво і дріжджі. Пиво не фільтроване, не пастеризоване, це живе пиво. Цікаво, запах, ну такий дріжджовий насправді. Пиво для вживання внутрішньо виготовляють теж тут, на Тернопільщині. Наше пиво без консервантів і також без пастеризації, тому що великі пивозаводи використовують пастеризацію і збільшують термін придатності свого пива. Туристичний напрямок тут тільки-но починає розвиватись. Готелів на всю область не більше 100. Однак їхні власники не скаржаться. Приміром, на цій базі відпочинку нині всі номери зайняті. Адже вартість прийнятна в середньому 150 гривень з людини на добу. Сюди включені й додаткові опції – сауна, дискотека, спортивний майданчик. Організатори не обіцяють all-inclusive в номерах, але з точки зору природи та екстремальних видів спорту тут точно все включено. Джипи, квадроцикли, ну і, звісно, катамаран. Насамперед сюди приїжджають люди, які закохані у неповторну українську природу. Адже зазвичай база відпочинку серед мальовничих пагорбів і лісів. Коли народ активно на природі віддихає, потім зранку приходить і каже, ви знаєте, до нас номер приходила білочка. Ну, перше запитання зразу, скільки вночі ти випив. Але це насправді так, в нас є бурундучки. Тому тотальне єднання з природою забезпечено, навіть якщо це санаторій. Раз жабка є, значить водичка чиста. Євгенія Овчинникова та Євген Задоя з гостинної Тернопільщини. Факти ICTV.